Без фінансів реалізація всіх поточних програм практично не є можливою. Тому одним із головних пунктів нашої програми є прозорі фінанси міста Ужгород. І ми вже втілюємо і знаємо, як це зробити, тому що ми запроваджуємо програму «Прозоро» і ми вже маємо підтримку місцевої влади. А зараз перед місцевими виборами ми хочемо стати тою платформою для громадських активістів і для просто свідомих відповідальних ужгородців, які хочуть змінювати ужгородське господарство, які хочуть реформувати його. І ми закликаємо всіх доєднатися до цього і спільними зусиллями це зробити.